Минулого тижня правління «Нафтогазу» прийняло рішення про виділення собі на преміювання 45 мільйонів доларів за перемогу України в Стокгольмському арбітражі. Це крім того, що кілька десятків мільйонів доларів ми заплатили з державного бюджету за рахунок послуги міжнародних юридичних компаній, які представляли інтереси в Стокгольмі. Уряд нам після цього розказує, що треба піднімати ціни на газ. А за чий рахунок оті премії по 45 мільйонів доларів? Це нонсенс, такого ніде в світі немає. Державні посадовці, державна компанія виписують собі 45 мільйонів доларів премії. Залізши в кишеню кожній українській сім'ї, люди останні гроші віддають із зарплати і з пенсії, не доїдають, дітей своїх не догодовують. Щоб заплатити за комуналку, щоб заплатити голові «Нафтогазу» 3 мільйони гривень у місяць зарплати і 45 мільйонів доларів премії. Ми вимагаємо від уряду, оскільки вони призначають наглядову раду «Нафтогазу», по-перше, вимагати скасування цього рішення про преміювання 45 мільйонів доларів посадовців «Нафтогазу», по-друге, змінити наглядову раду «Нафтогазу», там із 7 членів 4 іноземця, 3 наших. Чия це компанія? І чого нам весь час нав'язують зовнішнє управління? І виписують собі космічні премії. Хай хто-небудь заікнеться про підвищення тарифів на газ, про підвищення комуналки. Для чого підвищувати ціни на газ? Щоб знову премії мільйонні доларів платити. Тому це ще раз доводить, що наживається за рахунок людей. Укргазвидобування 300% рентабельність. «Нафтогаз» показує десятки мільярдів гривень прибутку за рахунок українців, за рахунок їхнього зубожіння. Це пір во время чуми. От як це називається. Тому ми вимагаємо зміни керівництва «Нафтогазу», скасування рішення про виділення 45 мільйонів доларів премії на посадовців «Нафтогазу» і не підвищення цін на газ. Для цього немає жодних причин, щоб підвищувати ціни на газ і підвищувати на комуналку. Натомість є всі підстави для підвищення зарплат і підвищення пенсії. Дивлюся дані Держкомстату. Перевиконання бюджету у травні місяці на 3,2%. Збільшення надходження ЄСВ майже на 31%. Кошт можливості для підвищення зарплат і пенсії. Тому що сьогодні мінімальна зарплата 3,7 тисячі гривень, і вона не зростає, ціни зростають, інфляція зростає, вартість ліків комуналки зростає, а зарплата не зростає. Це дуже неправильна політика, коли мільйони українців стають біднішими. Тому перевиконання доходів пенсійного фонду, перевиконання доходів державного бюджету дають можливості для підвищення зарплати і пенсії. І ми вимагаємо від влади внести відповідні зміни до закону про бюджет і виконати ті обіцянки, які давали, підвищити мінімальну зарплату і підвищити пенсію для людей. Тому що коли люди чесно пропрацювали і живуть на 1,5 тисячі гривень пенсії, це дуже неправильно і не дає можливості зводити кінці з кінцями. Ну і нарешті, усі чули заяву цього особи, замміністра охорони здоров'я Лінчевського, де він про хворих раком каже. Це рак. Вони всі помруть. Вони всі помруть без варіантів. І ефективність цієї програми 0%. Який ідіот призначив його туди? І який це сигнал? 100 тисяч українців щороку діагностуються онкологічні захворювання. І оцей ідіот розказує, вони всі помруть без варіантів. Замість того, щоб дати варіанти, дати фінансування на онкозахворювання, на придбання препаратів, ліків, щоб люди останні з хати не виносили, в борги не влазили, хати свої продають, тому що щоб полікуватися. Тому ми вимагаємо відставки Супрун, усієї цієї ідіотської команди, які вважають, що для українців немає перспективи і можливості лікуватися в рідній країні. Одиниці можуть поїхати за кордоном своїх дітей лікувати. Мільйони українців нікуди не поїдуть. І завдання Міністерства охорони здоров'я – дати людям шанс на одужання, на лікування, на отримання медичної допомоги, а не розказувати їм, що вони всі помруть без варіантів. Ми пропонуємо інший варіант – зниження вартості ліків, доступні ліки, обмеження рентабельності, щоб не було оцього грабіжа серед білого дня, коли останніх людей забирають, і дати людям шанс, варіант достойно жити в рідній країні.